Танки «Хамелеони» неабияк знадобилися б на війні, вирішили польські вчені і почали розробку камуфляжної системи «Хамелеона». Вони працюють над створенням спеціальної речовини на основі електрохромних дисків. Їх поєднуватимуть до спеціальних камер та комп'ютера. Покрита цією речовиною поверхня зможе копіювати колір довкілля і таким чином детальніше маскуватись в просторі. Наразі вже вдалося досягти певного результату, однак поки що зміну кольору видно лише через інфрачервоні камери. Тепер вчені намагаються зробити ці зміни помітними і для неозброєного ока. За їхніми оптимістичними прогнозами, використовувати інноваційну технологію у війнах почнуть вже за кілька років.